На «Незламні українці» п'яте знову в інформаційному марафоні. Продовжуємо розповідати про все, що відбувається в Україні та світі. Зараз будемо спілкуватися з нашим наступним гостем-експертом Віталій Ярмоленко, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаю вас, пане Віталію. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Здається, позавчора було відео викладене про те, що нібито в аеропорту Херсона російська ракета втрапила у турецьке судно, і воно там загорілося. І з цього приводу не було жодної реакції з боку турецької офіційної влади і Ердогана. Ердоган промовчав, проковтнув, чи просто в цій ситуації не хотів би сваритися із Путіним з якихось причин? По-перше, спочатку повномасштабного вторгнення принаймні 12 суден застрягло в портах України. 12 суден, які належать турецьким компаніям. Власне, Ферназ і Тузла були одними з них, які застрягли безпосередньо в Херсоні. На щастя, лише одне судно серйозно постраждало. Скоріш за все, як повідомляють ЗМІ, це Тузла. Ферназ, відповідно до коментарів власника, постраждало набагато менше. Обидва судна не підпадали під зернову угоду, і тому їх не вдалося поки що, скажімо, безпечно транспортувати назад до Туреччини. Тому це скоріше питання чи проблема самих власників суден. До речі, одне з суден було взагалі під прапором Вануату, держави Вануату. Відповідно, це бізнес-інтереси конкретних осіб, тому і турецька держава, і безпосередньо, скажімо так, адміністрація Ердогана, вона навколо цих суден навряд чи, скажімо, буде якимось чином піднімати градус ескалації і не буде пред'являти, скажімо, публічно окремих звинувачень конкретно щодо Росії. Тим більше, що держава-агресорка в цій ситуації завжди може прикритися тим, що вона обстрілювала безпосередньо в лапках військові об'єкти або об'єкти, скажімо, які там пов'язані з обороною України, а це, скоріше, вийшло як буцімто випадкові втрати. Це так, як з ракетою, тому, це так, знаєте, як з ракетою в Дніпру, нібито наше ППО її збило, то воно впало на будинок і такі от наслідки. От приблизно таке. Ну, приблизно, ймовірно, так. Окрім того, варто нагадати ще такий момент, що принаймні влітку, якщо не помиляюсь, червні, подібна ситуація, але з іншим об'єктом, була в Миколаївській області, коли російські ракети потрапили в зернові елеватори, які належали китайській компанії. Власне, саму ситуацію не стали розкручувати, принаймні безпосередньо урядові якісь установи чи дипломатичні відомства Китаю щодо Росії. Але все одно, як то кажуть, десь ця галочка вона є, оскільки Росія тут уже теж зазіхає на бізнес-інтереси конкретно компаній цих держав. Тому в майбутньому, можливо, в неофіційному спілкуванні ця проблема ще вийде на гора. На лінії між Туреччиною і Росією чи в одному з прикладів, які я навів, між Китаєм і Росією. Але в Туреччині почали чинити певний спротив зусиль росіян. Там почали вимагати велику кількість документів, наприклад, для тих, хто намагається купити нерухомість або якось себе там легалізувати в Туреччині. От, і, в принципі, росіяни вже починають скігліти із цього приводу, що, мовляв, тут якісь утиски почалися. Тобто Туреччина намагається виставити якісь запобіжники, зважаючи на ту кількість росіян, які зараз наводнили Туреччину. Але, з іншого боку, Росії навіть Туреччина, пам'ятаєте, пропонувала перевезти частину компаній
навіть з орбіти «Газпрому» до себе, щоб уникнути європейських і американських санкцій? Тут може бути декілька таких аспектів. Перше, Туреччина не хоче чи бажає уникнути певного засилля чи концентрації нелегальних коштів, які росіяни хотіли би відмити або, скажімо, захистити від санкцій, від міжнародних санкцій. Особливо багатих росіян, олігархів чи високопосадовців, які таким чином, скажімо, хотіли би десь в безпечній гавані зберігати власні активи і власні фінанси. Наприклад, інвестувавши в нерухомість тій же Туреччині. З цим, до речі, пов'язані нещодавні скандали з тим, що яхти деяких олігархів були успішно вивезені, арештовані яхти деяких російських олігархів були успішно вивезені з Хорватії до Туреччини. Ймовірно, тут також є інший аспект, те, що західні держави, в першу чергу США, поступово чинять тиск на саму Туреччину. Як з метою, власне, пристати на ті міжнародні санкції, доєднатися до тих санкцій, які були накладені на великий російський бізнес і російських чиновників. Ну, власне, через те, що тут оце уникнення санкцій для Туреччини, воно має з одного боку, якби, чи повинно відігравати певний позитивний економічний аспект. А з іншого, насичення токсичними фінансами, які йдуть з самої Росії, вони в подальшому, скажімо, надають певні ризики для самої турецької економіки. І, власне, підставляє саму турецьку економіку під можливі санкції США і інших західних держав. Ну, ви зараз маєте на увазі вторинні санкції, не первинні, а вторинні санкції, правильно? Так, звичайно. Будь ласка. Наприклад, з цим також пов'язана нещодавня публікація Wall Street Journal з тим, що США планують накладати санкції на компанії, які обслуговують американські літаки, що належать російським компаніям або якими користуються російські авіакомпанії. Особливо ті, що займаються з дозаправкою або обслуговуванням з ремонту таких літаків. Фактично більшість російських авіакомпаній фактично приватизували чи привласнили, особливо ті літаки, які були зареєстровані в переважно в офшорних. Да, там зараз з цього приводу країна. Там зараз цього приводу цілий скандал розгоряється. Дійсно, Сполучені Штати тиснуть на Туреччину, щоб перестати обслуговувати і приймати ці літаки. А для Туреччини і для Росії це є таким досить болючим ударом з точки зору економіки.